вся затягнута ряскою, обміліла зі стоячою водою. Так виглядає нині річка Ірпінь. Цього року долою водойма, яка явно гине, стурбувались не лише екологи, а й місцеві жителі. Перед стартом місцевих виборів долучилась до пошуку шляхів порятунку річки і ірпіньська влада. За словами начальника міжрайонного управління водного господарства Андрія Забуги, річка Ірпінь має протяжність 147 кілометрів, а отже проблема дійсно глобальна. Ситуацію намагається покращити власними силами. Тільки за рахунок гідротехнічних споруд, які перебувають у нас на балансі, ми останні роки можемо підтримувати рівневий режим у річці Ірпінь. Ми здійснюємо попуски води з двох водосховищ в Житомирській області. Проте суттєвих зрушень це не дає. Учасник круглого столу адвокат Ярослав Куц вважає, що на порушення водного балансу річки згубно впливає саме незаконна забудова на заплаві. Та наголошує на тому, що юридично правильно буде вирішувати проблему спільними зусиллями. То юридично правильно це почати з того, що брати саме фахівців Держводагентства, брати фахівців-екологів, створювати міжвідомчу робочу групу, в яку війдуть і наші представники, і представники громадськості, і представники Ірпінської міської ради, обласної ради. Ірпінські чиновники, в свою чергу, чи не вперше продемонстрували публічну стурбованість і одразу ж перевели розмову у бюрократичну площину. Ми на сесію Ірпінської міської ради, на найближчу сесію, будемо вносити програму, бо без програми неможливо фінансування. І будемо намагатися розробити і ініціювати, щоб весь загальний проєкт по всій річці. Хоча раніше у міській раді неодноразово відхрещувались від вирішення проблем з річкою Ірпінь, бо заявляли, що не мають на це повноважень. Поліна Бойко, Альона Матвєєва, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».